Одна із цілей української розвідки – вбивство Путіна та власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. Про це пише німецька газета «Welt», редакція якої взяла інтерв'ю начальника ГУР Міноборони України Вадима Скибицького. Ми про це згодом поговоримо. І зараз буде у нас термінова інформація, яку хотіли з вами поділитися. Я ще раз чекаю, коли її виведуть на наш екран. Поки що немає, секунду. Зачитую тоді її з гарячої новини. Зачитую, будь ласка. Україна повернула з російського полону 106 людей. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Це військові з Бахмутського напрямку. 8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів. Серед звільнених з полону чимало воїнів, яких вважали безвісті зниклими. Ну що ж, давайте далі рухатися. От говорили, вже говорив про те, про що маємо поговорити згодом, про заяви про вбивство Путіна як пріоритет, про і власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. З нами на зв'язку представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. І чекаємо від вас коментарі. От що можете сказати про ці заяви, які лунали видання «Welt», але спочатку давайте все ж таки поговоримо про полонених, бо повернення полонених – це дуже важливо, це радісна новина, їх так мало під час цієї війни. Будь ласка, давайте якісь деталі від вас хочемо почути. Так, вітаю. Власне, головну інформацію ви вже озвучили, і керівник Офісу Президента, пан Єрмак, озвучив. Справді, добрі новини. Це те, що відбулося, ну, буквально декілька хвилин тому. Відбулось повернення, і зараз хлопці повертаються до медичних закладів, до шпиталю. В рамках роботи координаційного штабу 106 українських захисників, справді, значна частина з цього списку були безвісті зниклі. Це означає, що Україна бореться і працює над поверненням всіх. І в даній ситуації, в багатьох випадках, навіть статус безвісті зниклий або знаходиться в пошуку, це не вирок, це збереження надії і результат, на який треба працювати. Так, різний стан, і фізичний, і психологічний, і, звичайно, вся необхідна допомога буде надана, і робота по поверненню наших оборонців, які знаходяться в російському полоні, робота по встановленню їхнього місця знаходження, підтвердження, верифікації не зупиняється. І найближчим часом ми будемо чекати на наступні новини. 106 оборонців вдома – це дуже добрі новини. Андрію, дякую за цю інформацію. Це дійсно радісна новина. Все ж таки, третій раз спробуємо повернутися до теми от стосовно цього вбивства Путіна, Пригожина, те, що газета «Welt» німецька оприлюднила. Будь ласка. Ну, я розумію, що є медійники, і це нормально, які підхоплюють і готують найбільш смажені факти, але в оригіналі було дещо по-іншому. Так, справді, Путін явний воєнний злочинець, як і вся його банда. І він дійсно ціль номер один з точки зору затримання і доставлення до Міжнародного суду і трибуналу в Гаагу. Україна – цивілізована держава, діє цивілізованими методами. І зараз, скажімо, витрачати якісь надзусилля для того, щоб фізично ліквідувати людину, схожу на Путіна, ну, ми можемо довго про це говорити, але це питання доцільності. А от необхідність затримати його як воєнного злочинця, його поплічників, і доставити до міжнародного трибуналу, звичайно, це питання справедливого покарання, яке обов'язково буде реалізовано і буде втілено. Гаага для Путіна неминуча. І в даній ситуації навіть краще, щоб він на цьому трибуналі був живий. Напевно, це дійсно так. Нагадаю нашим глядачам, що зараз спілкуюсь в прямому ефірі з представником головного управління Міністерства оборони України Андрієм Юсовим. Андрій, у нас ще є для вас одна тема, яку хотілося б обговорити. Так званий «Русський добровольчий корпус» опублікував нове відео з Глотового на Білгородщині. Давайте почуємо, що кажуть представники РДК. Ну що, друзі, Русський добровольчий корпус знову зробив неможливе. Ми знову на батьківщині. Докази одразу за моєю спиною. Вкотре ми заходимо на територію Росії з боями або ж тихо. Це вже не важливо. Полум'я боротьби розгоряється по всій країні. Чекайте нас і у вашому населеному пункті. Слава РДК!
Андрію, ми знаємо точно, що головне управління розвідки уважно слідкує за всіми подіями на території країни-окупанта, і уж точно за тим, що відбувається на Білгородщині. Про це говорили представники вашої служби, зокрема іншим медіа. Цікаво, чи дійсно це свіже відео? Чи дійсно досі представники цього російського добровольчого корпуса перебувають на території Російської Федерації зараз? Що вам відомо? Ну, можна точно констатувати факт, що опір на Росії набирає обертів, і якщо говорити про останні події на Білгородщині, то так, певна частина представників РДК і Легіону залишаються на території РФ і, власне, продовжують боротьбу і рекрутинг нових прихильників. Тому і географія розширюється, і масштаби збільшуються. Останні події в Білгородщині стали, ну скажімо так, найбільш масовим збройним опором режиму Путіна за останній час всередині самої Росії. І це важливо, тому що це дуже добре, що на території РФ є люди, які готові боротися за майбутнє власних громад, людей, за власне майбутнє і боротися з, вочевидь, узурпаторами, диктатором, який не тільки окупував частину української території, яка буде обов'язково звільнена, але також провів внутрішню окупацію самої Російської Федерації. І так все більше мешканців держави, яка наразі називається Російська Федерація, розуміють безперспективність подальшого співіснування на чолі з Путіним. Андрію, дуже дякуємо за те, що знайшли час і включилися в національний марафон «Єдині новини». Це був представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.